Сьогодні зранку бойовики двічі протитанковими керованими ракетами обстріляли пункт пропуску Гнутове. В цей час там перебували сотні мирних жителів. Їх евакуювали до укриття. Внаслідок обстрілу пошкоджено 2 цивільних автомобілі. Поранених серед прикордонників та цивільних немає. Роботу пункту пропуску тимчасово припинили і посилили охорону. За повідомленням прес-центру Об'єднаних сил, минулої доби в зоні бойових дій було поранено 3 українських військових. 2 з них – останні середньої тяжкості, ще один – у задовільному стані. Загалом зафіксовано 54 прицільних обстрілів позицій Збройних сил України. З-поміж іншого, противник вів вогонь з танку та 120-міліметрових мінометів. Вчора, 4 травня, о 16 годині 20 хвилин, в районі населеного пункту Опитне терористи влучили протитанковою керованою ракетою по цивільному автомобілю, який належав громадській організації «Християнська служба порятунку». Лише завдячуючи тому, що водій та пасажири залишились на відстані не менше 10 метрів від автівки, залишилися неушкодженими. Також близько 20-ї години російсько-терористичні війська знову обстріляли артилерією житлові будинки населеного пункту Зайцеве. Снаряди 122-міліметрових гармат окупантів завдали пошкоджень житлу мирних мешканців. До Зайцевого направлено рятувальників та відновлювальні бригади.